Дніпропетровськ знову прощається із загиблими бійцями. Під гімн залпи зброї, але без рідних і близьких. Ще 9 невідомих солдатів поховали на Краснопільському кладовищі. Хлопців доставили у Дніпропетровські і Харківські морги в травні, вересні і жовтні. Світлогорська, Шахтарського і Амвросіївського районів. Встановити їх особи поки не вдалося. Але процедура ідентифікації триває. У всіх взяті проби ДНК. С начала проведения антитеррористической операции в морге Днепропетровского областного бюро СМЭ было доставлено 1056 тел. На сегодня у нас 155 тел неустановленных, из которых в моргах 16 погибших. Вышли работы, чтобы установить их особистость, але так это не удалось сделать. Были взяты пробы ДНК и отправлены в базу данных. Ну а прокуратура приняла решение про захоронение тел невідомих загиблих воїнів.